На нову церкву у Теліженцях очікували 80 років. Старожили кажуть, колись у селі був храм, та його зруйнували у 37-му. Відтоді місцеві змушені були ходити на службу до сусіднього села. Мама мені розказувала, що була тут сперва дерев'яна церква на цьому самому місці, а потім вже построїли камінну. Ну, камінну то совєтська власть розібрала її в 37-му році, на корівника її розібрала. На сьогодні ми відновили оцю історичну правду і справедливість. Ці гарні хрести видно дуже здалека. Я думаю, що новосвячений храм принесе щастя, радість, благодать, мир і злагоду в життя цієї громади. Коштами на зведення храму допомогли благодійники та віряни. Аби побудувати церкву, знадобилося 8 років. Ми сьогодні зробили дуже добру справу. Освятили разом спільної молитви новопобудований храм Божий на честь апостола і евангеліста Іоанна Богослова. Я дякую всім. Насамперед дякую всім вам, які приклали всіх зусиль, благодійникам, меценатам. Відтепер у Теліженцях Старосинявського району є власний храм Київського патріархату. Селяни задоволення не приховують. Церква потрібна, церква завжди об'єднує людей, я так вважаю. Якби не було церкви, куди б людям ходити? Їздити в інші села? В кожному селі повинна бути церква, вона охороняє село, оберігає Господь. Дуже приємно, що в нашому селі відкрилась церква. Дуже приємно бачити стільки людей. Така, знаєте, і повага, і подяка для тих людей, які займалися відкриттям цієї церкви. А у переддень свята Іоанна Богослова новозбудований храм освятили та відслужили першу службу. Дарина Денисенко, Михайло Габрух із Старосинявського району для інформаційного випуску.